Пані Оксани двоє дітей-інвалідів. З 2017 року вони позбавлені можливості користуватися пільгами у громадському транспорті. Причина – зміна в законодавстві. Тепер проблему компенсації проїзду пільговим категоріям вирішує не держава, а влада на місцях. А місцевим чиновникам, каже жінка, байдуже. Поїздка на обстеження чи на лікування, наприклад, в Мукачево, обходиться родині не менше як 1000 гривень. За що тоді оздоровлювати дітей, запитує пані Оксана. Із цього року. Ми з цим столкнули, що їхали на лікування в Мукачево і не хотіли нам продати по пільгах квитки. Раз ми прийдемо брати білети, то вони кажуть, що виберіть білет так, як на дитину, інваліда, так і на себе. Але чому тоді дають посвідчення? В аналогічній ситуації пані Ольга. У неї також дитина-інвалід. Хлопець навчається у Хусті, у школі-інтернаті. І для проїзду туди і назад йому щотижня треба чималу суму коштів. Мати каже, не вимагають безкоштовного проїзду, адже розуміють непросту ситуацію в країні. Проте 50% знижки на проїзд для них було б уже щось. Хоча б щось зробили, щоб була половична ціна, щось би зробили на 50% або щось би дивилися на цих діточок, та так як на нас, бо так як дуже важкий час. Треба діток возити, лікувати, так ви розумієте, що двоє дітей, дуже великі йдуть кошти на проїзд, знаєте, а це, як же 50% це є дуже велике заощадження для родини. Цікаво, що на території Івано-Франківської області проїзд за пільговими категоріями діє. Пані Оксана каже, ніяких проблем у сусідів з цим немає. Жінки стверджують, зверталися з проблемою вже і в Рахівської РДА, і навіть в секретаріат президента. В секретаріат президента ми се звертали, але відповідь одна. Право у нас є, закон на нашій стороні, а тільки нічого немає. Нам обіцяв Басараба, голова адміністрації, що вирішиться ця проблема, але спустя 6 місяців так її і немає. Отримати коментар в телефонному режимі від очільників Рахівської районної адміністрації не вдалося. Слухавку протягом дня вони не піднімали. І зазвичай у більшості представників органів місцевого самоврядування традиційні виправдання з цього приводу. Мовляв, грошей нема і в країні війна. Однак в результаті діти з обмеженими фізичними можливостями вже змалечку відчувають себе непотрібними країні. А що буде далі?